OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Павло Лисянський, військовий експерт, правозахисник, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, долучається до нашого ефіру. Пане Павло, доброго дня, слава Україні. Героям слава, вітаю. От хочу зачитати, військові експерти прогнозують активізацію ворога, власне, причин дві, це саміт, який має дати нам статус кандидата в члени ЄС, і День Конституції 28 червня. Яка це буде активізація? Це буде активізація ракетних обстрілів, зокрема, і по столиці? Чи це, можливо, поновиться наступ на північ України, зокрема, на Київ, на Чернігів? Як ви бачите це? Я не думаю, що буде наступ на північ. Ну, там тільки що, якщо Білорусь вступує у війну, але це, наскільки я знаю, поки цього не відбувається. Що там сьогодні в Білорусі на зустріч з Лукашенком? І дивіться, тобто їм потрібно виконати те, що вони обіцяли у так званій спеціальній Пане Павле, будемо пробувати з вами ще раз зв'язатися, тому що ми не чуємо от через два слова. Просто чуємо. Дуже важлива інформація, хочемо почути, так, а звук розуміємо. Так, звук підривається, тому друзі, ще раз. Так, ще раз перенаберемо. Павло Лисянський зараз долучиться до нашого ефіру. Військові експерти, власне, почуємо про можливий напад, те, що ми щойно говорили і на північ, і, власне, і з Білорусі можливий напад. Київрада ухвалила рішення про заборону на час війни продажу та запуску фейерверків у столиці, також пересування містом автомобілів без глушника. Ну, автомобілів, очевидь, мотоциклів і так далі. Нарешті, це оці, що оці, я реагую оці, що погано. Боже, нарешті дякую, Київрада. Ну, є там спеціальна вихлопна система, яка видає такі звуки, навіть звуки пострілів. На третій місяць, на четвертий місяць війни, не пізно, але ще дякую. Раз нагадаємо, фейерверки з палаючою руснею нас мають право можна зараз влаштовувати тільки захисники Збройних сил України. Все. Павло Лисянський, да, повертається до нашого ефіру. Пане Павле, от говорили, власне, да, про ймовірність повторного наступу. І оце, що військові експерти кажуть, що активізація ворога, от як ви бачите це? Ну, я бачу, що активізація саме на північному кордоні може бути тільки за умови вступу Білорусі у війну. Це перше. По-друге, їм потрібно виконати Російської Федерації те, що вони заявляли, так, вони їх захопити Донбас, тобто, а вони його зараз не можуть захопити, у них не вистачає сил. А якщо вони ті сили знову будуть кидати на північ, то там вони нічого не зможуть зробити. І вони змінювали тактику. Тобто вони з такої загальної тактики, що наступати і в Києві, і в Харкові. Тобто вони зараз йдуть не нахрапом, а вони продавлюють. Тобто продавлюють методично, намагаються продавити, там перевісити людським ресурсом і таке інше. Тому я прогнозую, що якщо і буде активізація, то тільки ракетними пострілами, а поки що бої будуть точитися на Донбасі. А з Білорусі навчання, власне, там розпочалися, будуть тривати до кінця місяця. Наскільки вони є загрозливими для України? Слухайте, ну тут все є загрозливо насправді. Ну, ми знаємо, що Білорусь – це друг Лукашенка. Ось, і вибачають, що Лукашенко і Білорусь – це друзі Путіна, скажімо, диктаторський режим в Білорусі. Ось, і тому вони, звичайно, його режим, не білоруси, а його режим є є загрозою для України. Згідно повідомлень голови розвідки України, військової розвідки України Кирила Буданова, він каже, що не буде звідти наступу. Тому я не вважаю, що може бути наступ.
з цього боку. Я ж кажу, що те, що я зараз бачу там на тимчасово окупованих територіях, зокрема по Донбасу, Ростовська область, то вони посилили процеси мобілізації, вони відправляють на Донбас людей якомога більше, саме людського ресурсу, розумієте? Тобто вони всіми силами намагаються захопити Донбас. Ось. Очі непогано би, звісно, було, щоб Росія обмежилася тільки одними заявами, але в Балтійському морі відбуваються військові навчання, і балтійське угрупування кораблів доволі велике. Да, це абсолютно правда. Тобто у Росії є воєнні сили, є іскандери, яким, ну, теоретично, як би сказати, по тим програмам можна обстрілювати і територію Литви, але не тільки територію Литви, і територію Балтійських стран, а територію Польщі, навіть некоторі частини території Германії і так далі. Але зрозуміло, що хоча і які безумні рішення приймаються там в Кремлі в воєнному плані, ну, там є, наверное, понимание, что сейчас начинать еще войну со страной Европейского Союза и НАТО из-за этого транзита, ну, Россия точно не может и не смогла бы. То есть, а все остальное, действительно, мы видим вот эту пропагандистическую кампанию. Ну и все те же самые люди, знакомые нам, я ведь в Украине работаю уже не первый год, в основном было на Донбассе, с украинской неправительственной организацией «Донбасские ворота», сейчас вот больше в Одессе, регионе Днепра. То есть мы это все, ну, наблюдаем и, ну, не удивляемся. Это самые люди: Соловьев, Киселев, Симонян и там другие. То есть это, конечно, нагнетают эту атмосферу, но это видно, что действительно чувствуется уже и деспирация в этих ходах. Ну, вот Скобеева также еще добавим. Гаразд. Тоді, як ви оцінюєте внутрішню ситуацію, враховуючи, я маю на увазі, в Литві, враховуючи велику кількість проросійського налаштованого населення? Ну, в Литве нету столько много людей, которые, я бы сказал, пророссийские. И вообще демографическая ситуация у нас совсем другая, чем, например, в Латвии и Эстонии, в других балтийских странах. Ну, понятно, что действительно у нас очень важный есть порт Клайпеда, довольно-таки недалеко от Калининградской области. И опять же раздаются слова со стороны России, что вот Клайпеда незаконно пошла там в Литве, там все такое. Потому что нынешние российские пропагандисты и политики забывают действительно, что Литва и Балтийские страны были оккупированы вследствие пакта Молотова-Риббентропа. В 1944-1945 году уже состоялась повторная оккупация. И там, как делили территории, это уже как делили оккупанты эту территорию. Но поскольку Россия забывает историю, которая неприятная для самой России, поскольку она забывает, что она оккупант, она, ну, вот Москва оккупант, то есть это было в конце, вот, во время Второй мировой войны, до этого, то есть в 40-х, 1940-х годах, поскольку Россия не признает, что она оккупант сейчас в Украине, вот отсюда и раздаются вот эти такие странные заявления, я бы сказал, запугивание. Вот. Я думаю, что это не случайно они раздались и накануне вот встречи в верхах Европейского Союза, и накануне встречи в НАТО. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.